Далі про дороге задоволення. Сезон черешні стартував, проте вартість ягоди цьогоріч не радує покупців. Днями мережі шокували ціни в Одесі по 500 гривень за кілограм. Фермери бідкаються, втратили частину врожаю через пізні заморозки та рясні зливи. Подекуди пропало 3/4 усіх ягід. Фермери прогнозують і надалі високі ціни на черешню ранніх сортів. Чи варто чекати зниження цін, розповість Денис Розенков. Мелітополь та навколишні селища недарма називають черешневою столицею України. Майже третина усіх черешень, що продається в країні, має саме місцеве походження. За 200 років селекції тут вивели понад 40 сортів от такої ягоди. Та цьогорічний черешневий сезон стартував у Мелітополі із запізненням. Усе через приморозки та рясні дощі. Керівник фермерського господарства Олег Каліман каже, через негоду втратили більшу частину ягід. Сьогодні ми втратили десь, мабуть, 75% врожаю черешні. Ми очікували урожай десь приблизно 1000 тонн. Черешні. Маємо надію, що 300 тонн ми її уберемо. Найбільше від негоди дісталося раннім сортам. Під час цвітіння недостатні кількості літала бджола. Так же само перепади температур, вони не сприяли тому, щоб якісно зав'язалася черешня. На початку червня на місцевих ринках черешню продавали і за 170 гривень. Зараз перекупники беруть у фермерів по 30-50 гривень за кіло і продають по 70. Ларіса, іди сюди. Розкажіть про розу знімати, розу знімати. Пані Валентина продає черешню з власного подвір'я. Її сорти – Дилема та Рубін. Править недорого. Транспортуємо, хорошо, пожалуйста. Смотрите, вот она кисло-сладкая, конечно, у нас сейчас погода была плохая, потому что не было солнца, но вітамінна содержащая, хороша черешня. Тепер фермери сподіваються на врожай пізніх сортів. Це Мелітопольська чорна та Валерій Чкалов. Якщо їх не зіпсує погода. Поки місті, що, як ми бачимо, все прекрасно. От його ні много, ні мало. Він набирається в весі, в цвіті, як ви бачите. І що поки місць ми на коні. Погодні умови. Традиційно сезон черешні триває від середини травня до кінця липня. Тож фахівці радять не піддаватися на ажіотажний попит та дочекатися наступних черешневих хвиль. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.